Хуст став розумним містом Закарпаття, адже тут впровадили новий проект під такою назвою Smart City. Це спільний проект ЄС ПРООН, місцевий розвиток, орієнтований на громаду. 3. І його збираються реалізувати у кожній області України. В місті Хусті реалізовуємо вже третій проект ПРООН. Перший проект це був направлений на освітлення центральної частини міста, де вони нам надали енергоефективні технології. Другий проект це був ОСББ. Уже третій проект, він йшов без підтримки обласної влади. Це заслуга чисто міської влади. У рамках проекту у міському парку відпочинку встановлено систему відеоспостереження CBC та систему бездротового інтернету, доступ за технологією Wi-Fi. Зробили хорошу справу. Я хочу акцентувати, що ми це робили дуже в короткі сроки, оскільки тільки в кінці жовтня місяця був підписаний договір разом з ПРООНом. Нам виділив ПРООН 650 тисяч гривень, решту ми своїх міських грошей додали. Загальна вартість бюджету складає 1 054 000. Так, віднедавна за усією територією паркової зони спостерігає пильне око камер. Відеоспостереження виведено на центральний сервер як міськради, так і відділку поліції. Окрім того, у парку встановили і тривожну кнопку. За допомогою такого ноу-хау людина може викликати поліцію будь-якої миті. Тож, якщо склалася ситуація, яка потребує швидкого реагування правоохоронців, достатньо тільки натиснути на кнопку SOS, яка має прямий вихід на полісменів. На перспективу ми хочемо на нього запитати повністю всю центральну площу з ринками, щоб ми мали повністю інформацію по місту. Ми на цей центральний сервер хочемо запитати всі в'їзди і виїзди з міста Хуста. Міський голова запевнив, що наступні дії у реалізації проекту «Розумне місто» далі будуть. Однак мова йтиме вже про інші інноваційні мікропроекти. Ми вже маємо нову ідею. Це також підтримка енергоефективності міста, але вона буде стосуватися комунальних закладів міста. І якщо все буде добре, на Хусті стартує ще один проект за кошти ООН. У Хусті планують і надалі співпрацювати з ПРООН.